97-річний полтавець Трохим Пшеничний прийшов покласти квіти до меморіалу солдатської слави. Він – один із ветеранів Другої світової війни. Я служив в армії, і війна почалась. Я служив в армії, і війна почалась. У Новосибірську служив. 3 вересня мене вже відправили на фронт, і під Ленінградом я вже воював. 3 рази був поранений. Я був кулеметником. Закінчив, я був кулеметчик. А полтавцю Анатолію Наріжняку 1941-го було 7 років. Якраз з початком війни. Якраз із початком війни я пішов у перший клас. З усього-цього ми маємо винести ось що. Люди все-таки вищі, ніж тварини. Але звіряча сутність все ж в нас ще є. Я переконаний, що це все кінець кінцем має закінчитися. Тому що люди мають більше займатися творчістю та охороняти природу. Охорона природи. На 1 січня цього року вважалося офіційно, що є 185 ветеранів. Тих, хто безпосередньо брали участь, були в окопах, учасники бойових дій. У нас є 3 чоловіки, кому виповнюється цьогоріч 100 років. 100 літ виповнюється. А 1 січня торік у Полтаві проживали 216 учасників бойових дій Другої світової війни. Олександра Шилова, Максим Страшко, ПІТІВІ.